Що ти за губузький? Кого ти укохуєш тут, Айнаді? Кого ти укохуєш? Так, вона до апарату робить у мене. А що це за мінька є така до того, до апарату, який міга? Ага. Який міга? Єзу, маєш дівчини на коланах нормальні? Чат. Ну, котки мале, де є Надія? Покидаю. Обійми мене, обійми мене тут. Так, укохаю мене, так. Ой, їйта. Jak on za główkę ją trzyma, zobacz. Zobacz tutaj, tak, a tu jest twój chłopiec. To też uważaj, bo jak ona, wiesz, go złapie, to... Trudno, najwyżej pokażę mu, kto tu rządzi. Zobacz, jak ją za rączkę. Tak. Dobrze.